Новий рік – нова робота. За даними кадрового порталу GRC, за рік кількість вакансій на українському ринку праці збільшилася на 104%. Серед найбільш затребуваних професій – програмісти, IT-спеціалісти, логісти та працівники фінансового сектору. Також ці посади на ринку праці є одними з найвище оплачуваних. У Тернопільському ж обласному центрі зайнятості кажуть, наразі найбільш високооплачуваним напрямком роботи на Тернопільщині є системне програмування. Роботодавці таким фахівцям готові платити 30 тисяч гривень. Поки це єдина вакансія в області з зарплатою в понад $1000. Водіям тролейбуса готові платити 20 тисяч гривень, і на сьогоднішній день є вакансія. На сьогоднішній день також можна і газозварника, і водія, і продавця, і так далі. Такі, це професії, які є постійно на ринку на Тернопільщині. Наразі ж середня заробітна плата серед вакансій, які є на ринку праці, становить 8101 гривню. За офіційними даними, безробітних в області 8,5 тисяч. З них 54% мають вищу освіту. 8% заробітна плата у тих вакансіях більша від середньої по області. Молодь в нас дуже така прогресивна, вона орієнтується сьогодні на той ринок, який аналізує ринок, де найбільше потрібно спеціалістів. А от чи збігаються потреби ринку праці з бажаннями нинішніх абітурієнтів? Учні 11 класу Тернопільської школи номер 24 кажуть, обираючи майбутню професію, опираються на власні задатки та вподобання. Так 11-класники планують стати лікарями, програмістами та логістами. Дехто ще зі шкільних років обирає майбутню професію так, аби вона згодом приносила стабільний дохід. Я вважаю, що моя майбутня професія зможе забезпечувати фінансові у підтримку. До речі, якщо подивитися з боку, зараз більшість автомобільних компаній потребує якраз програмування. Активну підготовку до вступу більшість школярів почало ще з початку цього навчального року. Адже, аби вступити до омріяного закладу на бюджет, ЗНО потрібно скласти мінімум на 180 балів, кажуть учні. Враховуючи те, що я, так нескромно скажу, багато чого знаю і мала досить великий вибір з того, яку професію обрати, то я таки керувалася тим, що потрібно. І мені було тяжко обирати, мені багато речей подобаються, але я цікавилася комп'ютерними технологіями завжди і в кінці кінців обрала цю сферу. Я вибрала для себе майбутню спеціальність, яка пов'язана з галуззю медицини. Як на мене, я керувалася тим, що, перш за все, мені подобається, бо я впродовж останніх років помітила, що досить цікаво мені вивчати людину, її процеси, тіло, фізіологію і так далі. І окрім цього, я вважаю, що ця професія є корисною на даний момент. Саме тому експерти наголошують, при виборі професії слід опиратися не лише на власні вподобання і бажання, а й на реальну ситуацію на ринку праці, аби після завершення навчання диплом про освіту не перетворився на елемент домашнього декору, а його власник не їхав шукати кращої долі за кордон.